Інновації у сфері IT-технологій на прикладі інших міст та перший регіональний хаб Академії суспільного мовлення. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, в студії працює Вікторія Андрушків. Добрий день! Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Сьогодні, 15 травня, у будівлі Миколаївської міської ради розглянули інновації у сфері IT-технологій на прикладі інших міст. Програму «Електронний Дніпро» презентувала її авторка Яніка Мирило. Яніка Мирило – заступниця міського голови Дніпра Бориса Філатова. Протягом 3 років впроваджує нову програму, мета якої – зробити бюджет міста прозорим. Досягається це за допомогою різних електронних платформ, де відображаються всі фінансові операції, які здійснюють представники місцевої влади. По-перше, я міркую, що все, що може бути відкритим, має бути відкритим. Це починаючи від бюджетів, від куди бюджети витрачаються. У нас є дата, Миколай також працює за дата. Це дуже зручно, що можна відслідковувати всі, навіть куди детально потратила якесь комунальне підприємство, наприклад. Це, зрозуміло, прозоро, тут питань навіть немає. Це не тільки відкритість, це й доступність. За допомогою електронних платформ можна карати порушників закону, каже Яніка Мирило. Це можна відслідковувати, наприклад, рекламні споруди. Також, наприклад, налівайки, тобто незаконне продаж алкоголю. Будь-що, де мешканці можуть надавати інформацію оперативно про стан міста. У Миколаєві також впроваджують електронні технології, такі як поліклініка без черг, говорить директор комунального підприємства «Міський інформаційно-обчислювальний центр» Євген Богаченко. Також є можливість записатись до лікаря по електронній картці. На поточний час з усіма медичними закладами розпочато 2-й рівень – надання якраз технічного забезпечення для розгортання можливості працювати з електронною картою. Також йдемо цим шляхом. Стараємось не відставати. По суті, проблеми приблизно технічні ті самі. Тобто це відсутність у медичних закладах мереж розгорнутої інфраструктури. Це доводиться робити паралельно разом з навчанням персоналу. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Першого травня в Україні вступила в силу нова редакція закону про житлово-комунальні послуги, згідно якої споживачі щомісячно сплачуватимуть абонплату за опалення, гарячу та холодну воду. 41-річний Павло Гарієв – голова об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Живе в однокімнатній квартирі. Розповів, якими комунальними послугами користується та скільки щомісяця сплачує за них. Води я споживаю на місяць десь 4 куби, це трохи більше 80 гривень. Електроенергії споживаю 150 кВт, це приблизно 175 гривень. І я не розумію, чому я повинен сплачувати за цю послугу більше, ніж те, що я сплачую по факту. Чоловік сплачувати абонплату не бажає. Це черговий крок нашої влади для того, щоб залізти поглибше людині в карман. Вибачте, але якщо я заходжу до супермаркету, щоб купити той чи інший продукт, я сплачую лише за ту послугу, яка мені була надана. Тобто за ту продукцію, яку я купляю. Я не сплачую за те, що я заходжу в цей супермаркет. Може, нам ще потрібно зробити і в магазини платний вхід. І тому, чесно кажучи, я не розумію і саму постановку цієї абонплати. От, я проти. Це не зможе поліпшити стан комунальної системи і нічого не зміниться на краще. Навпаки, на майбутнє вважаю, це моє особисте бачення, що підвищення тарифів можна буде замаскувати під підвищення абонплати, або підвищення тарифу, або підвищення і абонплати, підвищення і тарифу. Згідно закону України про житлово-комунальні послуги, абонплата запроваджується не на всі комунальні послуги. Вона
запроваджується не для всіх комунальних послуг, а лише для частини. Так, закон визначає, що вона запроваджується для таких послуг, як холодне водопостачання та водовідведення, гаряче водопостачання та водовідведення та послуга з поставки тепла для населення. Послуги з водовідведення гарячого та холодного, а також тепла, буде складати приблизно 30 гривень, 68 копійок по моїм розрахункам. А що стосується послуги з вивезення твердих побутових відходів, то вона буде запроваджуватися в розмірі 14-15 гривень. Є обставини, з яких громадяни можуть не сплачувати абонплату. Закон визначає, що абонентська плата визначається у випадку, якщо між співвласниками та виконавцем послуги укладено тільки індивідуальний договір. У випадку, якщо співвласники, відповідно до вимог цього ж закону, визначать для себе, що вони хочуть обслуговувати відповідно до умов колективного договору, то така абонентська сплата не потребується і вона не буде відбуватися. Абонплата спрямовуватиметься на відшкодування витрат виконавця, у тому числі на здійснення розподілу послуг між споживачами, на стягнення плати за спожиті комунальні послуги, на обслуговування розподільчих приладів та вузлів обліку. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, Євген Сержук, телевізійні новини Миколаївщини. Також, згідно закону України про житлово-комунальні послуги, за несвоєчасну сплату комунальних послуг боржники виплачуватимуть пеню. Кожен день прострочення буде нараховувати пеню в розмірі 0,01%. Таким чином, при заборгованості в 5 тисяч гривень, один день прострочення коштуватиме 50 копійок, місяць – 15 гривень, 3 місяці – 45. Пеня не може бути більше від самої суми заборгованості. Закон так, він визначає, що з 1 травня 2019 року запроваджується пеня за несплату, несвоєчасну сплату комунальних та житлових послуг. Але в договорах діючих між співвласниками, ну, мешканцями, споживачами нарешті та надавачами послуг це питання не визначено, а тому для того, щоб запровадити це, необхідно укласти новий договір. Того, щоб укласти договір, знову ж таки, необхідно звертатися до кожного співвласника, і ця процедура є досить тривалою. Але це буде зроблено, і сума пені буде визначена саме в договорі. Пеня не нараховуватиметься на старі борги. Крім того, є випадки, в яких споживач послуг може не сплачувати штраф. Закон також передбачає таку можливість у випадку, якщо несплата за житлово-комунальні послуги сталася не з вини громадян, а з причини того, що вони несвоєчасно отримали субсидію, то вони у випадку, якщо докажуть надавачу послуги таку обставину, вони звільняються від оплати пені. За словами юриста департаменту житлово-комунального господарства Ігора Набатова, станом на 1 травня борг миколаївців за воду та поставку тепла становить 93 мільйони гривень. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, Євген Сержук, телевізійні новини Миколаївщини. В Одесі відкрили перший регіональний хаб Академії суспільного мовлення. Це освітній простір для працівників медіа та студентів. Першими тренінгами в одеському хабі Академії суспільного мовлення стали майстер-класи з мобільної журналістики від експерта Академії Deutsche Welle Якова Леона. Deutsche Welle – це авторитетний міжнародний мовник. Наша роль дуже складна, але надзвичайно важлива. Перш за все, ми цікавимося історіями захисту прав людей. Особливу увагу приділяємо зйомках новин у тих країнах, які борються за демократію. Висвітлюємо життя етнічних меншин. Намагаємося подавати історії об'єктивно, неупереджено. Щодо технологій, то ми прагнемо досягати якомога більшої аудиторії. Працюємо на всіх можливих платформах. Головне те, що зараз ми більше слухаємо людей, а не лише надаємо їм історії. Особисто я намагаюся завжди бути різним, впливати своїми історіями на життя людей. Стежу за тим, що роблять наші конкуренти, такі як CNN чи BBC, та намагаюся робити щось цікавіше та більш оригінальне. Одеський хаб Академії суспільного мовлення відкрили завдяки фінансуванню Академії Deutsche Welle, BBC Media Action і за підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини. Суспільне мовлення в Україні зробило великі кроки. І це вкрай важливо, адже країна, що йде шляхом розвитку та поглиблення демократії, потребує високопрофесійних та незалежних медіа. Вони своєю роботою зроблять внесок в прозоре, об'єктивне та неупереджене інформування громадян, висвітлення подій, що сприятиме успішним змінам.
Виборча кампанія в Україні продемонструвала виклики, з якими зустрічаються журналісти. В Одесі працює 35 телеканалів, але чи всі вони стоять на позиціях об'єктивного та неупередженого висвітлення подій та явищ? Тому потрібна високопрофесійна, об'єктивна журналістика, яка не грає на чиємусь боці. Особливо це важливо під час проведення виборчих кампаній, щоб не було чорного піару і замовних матеріалів. Тому, безсумнівно, робота хабу має відіграти важливу роль у підготовці журналістів у розвитку незалежного суспільного мовлення. Хаб – це об'єднання в спільноту професіоналів на основі цінностей і кращих стандартів. Це осередок створення незалежного плюралістичного медіапростору. Регіональний хаб в Одесі відкрили з метою створити платформу і зручне середовище для розвитку незалежних медіа та громадських ініціатив на півдні України. Місце для відкриття одеського хабу ми вибрали, тому що місто має велику культурну і медіа історію і сильну, скажімо, атмосферу. І саме тут, де є величезна кількість медіа, є необхідність у навчанні і у постійному розвитку медіапрофесіоналів. Наразі ми вже маємо дуже багато цікавих запитів щодо партнерства і людей, які хотіли б разом з нами спільно проводити заходи. Керівник одеського хабу Станіслав Калач наголосив, що двері закладу відкриті завжди і для всіх. Тут є прес-центр, місце для лекцій та публічних заходів, сад культурних подій. Перше, що ми плануємо, це кіноклуб. Якісь кінопокази, можливо, це будуть українські стрічки, документальні фільми, і це буде такий хаб для людей, які живуть у цьому районі. Тетяна Бакуцька, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин дивіться вже о 17:00. Ведуча Світлана Кльосова.